І далі про фантастично запеклу битву двох партій, від якої трясе весь світ. Здається, все було ясно. Трамп і Байден. І всі розуміли, що буде далі. Аж раптом Камала Гарріс. Жінка, яка досі практично не виходила із тіні Джо Байдена, стає найяскравішою політичною зіркою останніх десятиліть. Тепер її біографію уважно вивчає чи не вся планета. Донька мігрантів із Ямайки та Індії має шанс очолити найпотужнішу країну світу. Республіканці, які фактично святкували перемогу після замаху на Трампа, тепер приголомшені і з подивом дивляться, як їхні ж козирі повертаються проти них. Андрій Орляк про вибуховий старт Камали і зливу доларів, яка потекла у її виборчий штаб. Ми це зробили. Ми зробили це, Джо. Це слова 4-річної давності Камали Гарріс Джо Байдена. І, можливо, їх треба буде їй повторити знову. Минулого вікенду Байден перевернув ігровий стіл виборів. І майже програшна партія принесла фантастичний ріст рейтингів і цілу зливу з доларів. Щоправда, не йому. Камала Гарріс побила рекорд зі збору коштів, зібравши приголомшливі $81 мільйон за 24 години. І ця злива продовжується. Хоч і віце-президентка, яку Байден підтримав як свою наступницю від демократів, офіційним кандидатом ще не є. І були сумніви, чи буде, бо вважається, сімейство Обамів ніби вагалося. А пані Мішель Обама дуже часто звучала як ймовірна альтернатива від демократів. Аж раптом дзвінок. Ми з Мішель не можемо не пишатися тим, щоб підтримали тебе. І зробимо все можливе, щоб ти потрапила в овальний кабінет. О, Боже. Чую. Вона працювала в Сан-Франциско, а потім вирішила балотуватися на виборах окружного прокурора Сан-Франциско, що є початком її політичної кар'єри. Після посади окружного прокурора вона стала генеральною прокуроркою Каліфорнії. А це штат, який заробляє більше грошей, ніж, по суті, дві Росії разом взяті. І переоцінити політичний досвід на цій посаді важко. У 2014-му пані Гарріс одружується і стає прийомною мамою для 2 дітей свого чоловіка. Все б нічого, якби зараз не вибраний Дональдом Трампом кандидат у віце-президенти. Він, Джей Ді Венс, кілька років тому висловився з цього приводу. Він знеславив віце-президентку Камалу Гарріс як одну із групи бездітних леді-кішок. Які нещасні через власне життя та вибір, який вони зробили. І тому вони хочуть зробити решту країни теж нещасними. Реакцію суспільства на ці скандальні слова передбачити нескладно. Тепер навіть серед впливових республіканців заговорили, що підручний кандидат Трампа у віце-президенти – токсичний персонаж, і що він може наламати дров собі та підсмолити рейтинг самого Трампа. Чи є реальні шанси Камалі Гарріс стати першою жінкою-президенткою Сполучених Штатів? Досі вважалося, її кандидатура точно не найсильніша, але є в тому числі юридично найбільш зручною для демократів. Де-факто вона уже в гонці, бо погодилася на неї і заручилася підтримкою нинішнього господаря овального кабінету. Я хочу запропонувати свою повну підтримку і схвалення того, щоб Камала стала кандидатом у президенти США від нашої партії цього року. А також, наче, є згода і від топових демократів, в тому числі, як ви вже чули, від сімейства Обами. Я не можу не сказати своїй дівчинці Камалі «Я пишаюся тобою». Але де юре кандидаткою у президенти вона стане в серпні після з'їзду демократів. Паралельно у штабі Трампа виглядає, там не збираються цього чекати і вже гарячково міняють стратегію. Все, що раніше мало нищити рейтинг Байдена, тепер влучає в Трампа. Це уже він, найстаріший в історії США 78-річний кандидат, проти якого жінка та ще й молодша на майже 20 років. Андрій Орляк, ТСН Тиждень, 1+1 марафон. Єдині новини.